До місцевих виборів залишилися лічені дні. 25 жовтня чернігівці обиратимуть депутатів місцевих органів влади та міського голову. Чи збираються містяни йти на виборчі дільниці та чи зробили свій вибір, дізнаємося прямо зараз. Я вважаю, що кожен голос важливий, і я як молода людина переживаю за своє майбутнє і хочу, щоб мій голос кудись дійшов. Місто кардинально змінилося в плані туризму, в плані навіть самі бачите, кудись піти погуляти. Ну, я цими змінами задоволений. Я думаю, що кожен обов'язан сходити на вибори і вибрати достойного чоловіка, який мог би продовжити свою діяльність. Важливо наше життя. Якщо ми не підемо на вибори, то рішиться все за нас. Важливо не тільки для особисто для людини, яка голосує, а взагалі для країни. Я розумію, що від цього нічого не змінюється в нашому житті. Ну, я така людина, що думаю, що в обов'язковому порядку треба ходити. І вірю, що буде коли-небудь краще, ніж зараз у нас є. Стабільність та положення, ну, щоб права та людей не ущемлялись, та закони виповнялись, ну, та корупція, щоб менше було. Просто другий вопрос, як вони проходять у нас. І, опять же, знаменіте висказання о том, що не важливо, як проголосують, важливо, як посчитають. Звісно, пійдемо. Пійдемо і свій долг перед державою виконуємо, в отличие від держави. Это некоторая ответственность наша за свою судьбу, за свою дітей, внуков. Кожен повинен ходити на вибори, тому що це наш майбутнє, і всі повинні за нього думати і голосувати. Хоч хтось робить це там в палатах президента, хтось там у міській раді, а наш вибір – це голосувати.